Знана американська кінозірка, посол доброї волі ООН Анджеліна Джолі відвідувала у Львові кілька дитячих медичних закладів, де рятують маленьких українців, які зазнали важких травм від російських обстрілів і бомбардувань. Про її особистий візит не знали навіть очільники Львова та області. Головною подією Львова сьогодні став візит голівудської зірки Анджеліни Джолі. Знаменитість помітили в одній із кав'ярень Львова. Акторка була вбрана в сірий костюм з рюкзаком на плечі. Вона мала прекрасний вигляд, привітно усміхалась відвідувачам. Відео опублікували з нею у соцмережах. Люди добрі. Я зайшла випити кави в львівських курасанах на Сихові. Згодом стало відомо, що посол доброї волі ООН Анджеліна Джолі відвідала у Львові декілька дитячих медичних закладів. Про її особистий візит не знали навіть очільники Львова та області. Анджеліна Джолі продовжує підтримувати наш народ у боротьбі з російським фашизмом та допомагати в організації допомоги переселенцям. На початку квітня голівудська зірка відвідала українських дітей-біженців в італійській лікарні. Львів вважають відносно безпечним містом. За 66 днів повномасштабної війни місто Лево прийняло понад 200 тисяч вимушених переселенців. Нині пересуватися серед містям досить складно. Людей на вулицях дуже багато. Усі гуляють, милуються архітектурою старовинного міста або ж п'ють каву на літніх майданчиках. Місто намагається жити і розвиватися. Працюють кав'ярні та ресторани, уже наповно відновив свою роботу бізнес. Місто намагається підтримувати і малих підприємців. На площі Ринок відновив роботу фермерський ярмарок. Тут жителі області продають свою продукцію та діляться досвідом з колегами. Такий майданчик дає можливість підтримати місцевих виробників та економіку країни загалом. І презентація, і спілкування з людьми. Дуже зараз багато біженців, дуже люди підходять так і розказують, і спілкуємося, і ми їм співчуваємо, і маємо одну біду. І їх підтримуємо, і вони нас підтримують. За останні тижні потік переселенців дещо зменшився, але не припинився. Лише за останню добу прийняли і розселили понад 1000 людей, які були вимушені покинути свій дім. У нас є сім'я, які вже тимчасово перебували в нас, і в часи, поки вони тут перебували, їхні квартири в Харкові розбомбили. Там є сім'ї, які шукають собі постійне житло, але вони в пошуку і не можуть ще цього зробити. Ми надаємо житло, в першу чергу, звісно ж, їжу, також у нас є психолог. Олена з двома дітьми живе тут майже 2 місяці. Сім'я втекла від війни з Запорізької області. Каже, снаряди зруйнували її оселю, залишатися вдома було дуже небезпечно. Неділю ми пробули в підвалі. Домівка у нас зруйнована, але не повністю. Так що, якщо повертатися додому, все зробимо, налагодимо. Та важливим питанням залишається не лише розселення вимушено переселених людей, а й їхнє працевлаштування, гуманітарне забезпечення, наголошує міський голова Львова Андрій Садовий. Що багато тих, що приїхали, також йдуть на роботу. Тому що це, знаєте, навіть можливість якось забутися з тими проблемами, з якими люди стикалися в перші тижні війни. Моя задача, щоб всі вакансії центру зайнятості були зайняті. Затори на дороги, які виникли в перші тижні російського вторгнення через значну кількість переселенців, дещо знизились. Люди почали правильно паркуватись та менше порушувати правила дорожнього руху. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Рульок, Факти ICTV, єдині новини.